Буду щодня писати на європейські країни і на Євросоюз. І щодня буду нове, і фотографуватиму, і посилатиму в їхні консульства, посольства і представництво ЄС в Україні. А іще, знаєте, основна моя мета. Поляки не витримають, може і посольство Євросоюзу не витримають. Може запитають у Гайдаржи, у цього, у Боня, у Савченка, а чого це у вас на порозі висить на нас? А як їм пояснити? А я їм поясню, це тому, що ви падлюки, тому, що ви обкрадаєте. От я звожу вас і Євросоюз на конфлікт, щоб знав Євросоюз, що ви падлюки, що ви обкрадаєте і з вами не дружив.